Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Він тренувався у перервах між боями на фронті і тепер виступає у складі паралімпійської збірної України в Парижі. Дмитро Мельник служить оператором дрона, скидає бомби на позиції противника або спостерігає за пересуванням військ із повітря зі своєї бази. А до війни брав участь у паралімпіаді 2016 в Ріо-де-Жанейро та чемпіонаті Європи з волейболу сидячи. Про українського спортсмена і вояка розкаже Олександр Мужичук. Оператор дрону на фронті та український волейболіст-паралімпієць на іграх у Парижі. 45-річний Дмитро Мельник з Дніпра залишив передову 18 серпня, лише за 10 днів до відкриття паралімпіади. Спортсмен готувався до ігор у перерві між боями. Рішення було одразу, моментально залишилось таке рішення моїх командирів воєнних. І воно було положительне. Я кожен день знаходжусь на зв'язку зі своїми побратимами, не со всеми, ті, хто може вийти на связь, бо що більшість їх знаходиться на нулі. Дмитро Мельник – ветеран паралімпійських ігор, бере в них участь з 2016-го. Він грає у волейбол сидячи. Його ліва нога була травмована внаслідок нещасного випадку, коли йому було 18 років. І тепер вона на кілька сантиметрів коротша за праву. Путівку до Парижа збірна Дмитра отримала у кваліфікаційному турнірі у Китаї, де у них було золото. Українці перемогли команду США з рахунком 3-0. Во-первых, я українець, я завжди хочу більшого, хочу вищого для своєї країни. А во-вторых, ну, звісно ж, я вилажуюсь на 100%, як на фронті, так я вилажуюсь на 100% здесь. Дмитро Мельник – один із приблизно 3000 спортсменів, які зараз служать в українській армії. За даними Міністерства спорту України, в боях загинули майже 500 атлетів. Попри те, що російським та білоруським спортсменам дозволено змагатися лише в нейтральному статусі, їхню участь у паралімпіаді український волейболіст вважає неприйнятною. З тими хлопцями, що зараз на зв'язі, отримую як і хороші, так і, так сказати, не страшно, а ужасні новини о погибших по братимах. Це дуже сильно давить. І при виді ще спортсменів з сторони терористичної країни, що ніколи тут вольготно, віддихають без сирен, без крові, без таких страшних новостей, то, звісно, це дуже дисонансно. Получается, здесь кровь, здесь смерть, здесь обстрелы, а там все хорошо, все мирно. И еще они участники международных соревнований. Это неправда, это неправильно, так нельзя. До війни участь у паралімпійських іграх була найзаповітнішою мрією Дмитра. Але після російського повномасштабного вторгнення його пріоритети змінилися, і він пішов в армію. Каждым годом, что я провожу на фронте, я становлюсь меньше спортсменом и больше солдатом. Но я однозначно буду вылаживаться на 100, когда надо 120%, чтобы наша страна была в мире и в золоте, в олимпийском золоте. Одразу після завершення паралімпійських ігор Дмитро вирушить на фронт. Вже 13 вересня планує приєднатися до побратимів у своїй рідній військовій частині. Олександр Мужичук, програма «Вікно СТБ», єдині новини.